шановному виступаючому один раз просто прийти на прийом, да, до голови обласної ради чи, да, там, чи адміністрації і побачити отих нещасних людей або матерів з дітьми, коли з онкозахворюваннями, з усіма, що дитина тільки народилася, а вона вже жити не може. І всі розуміють, що це за наслідки. І коли ти розмовляєш, і ти розумієш, що ти нічим допомогти не можеш. Тому я розумію, да, що бізнес – це добре. Але якщо ми не почнемо це робити, от я вам відверто кажу, Олег Володимирович, я не знаю, чи дійшло до вас, а до мене вже, знаєте, скільки людей звернулося із такі, з простими проханнями, за гроші, допомогти завалити цей законопроєкт. Ви краще, чим народних депутатів підкуповувати, так ви краще займіться модернізацією своїх підприємств. Я думаю, що ми знайдемо 226 народних депутатів, у кого є взагалі совість, у кого є діти, онуки, і вони будуть думати про завтра, як ми будемо жити і дихати. Заробляти гроші в країні добре, відпочивати по іншим країнам. Але більшість наших людей в Україні живуть. І діти хворіють. Подивіться, що робиться. Подивіться статистику захворювань. Потім містам, де є підприємства. Це колись треба зупиняти. Я вважаю, що, я не знаю, я буду вважати, що це одне з самих продуктивних каденцій в Верховній Раді, якщо ми зможемо прийняти цей закон. Віка Вікторівна, а фракція дасть голоси? Буду намагатися. На жаль, в нас є представники великого бізнесу. Війна йде, буду переконувати. Так. От дивіться, скільки часу йшла, яка моя модернізація. Я особисто виключно за це. Але треба підходити комплексно. І якщо сьогодні ваша більшість прийме і цей закон, і закон про зміни до податкового кодексу щодо оподаткування. Ну, якщо хтось хоче, щоб в нас великого бізнесу в Україні взагалі не залишилося, ну, мабуть, воно так і станеться.